Закон для прикриття політичних репресій. Так в Міністерстві закордонних справ України відреагували на рішення російського суду по першій бахчисарайській справі Хізбуб Тахрір. До 17 років колонії суворого режиму засудили Енвера Мамутова і по 9 років дали Рустему Абільтерову, Ремзі Меметову та Зеврі Апсеітову. Всіх звинувачують нібито в тероризмі. Підтримати в'язнів Кремля в Ростов-на-Дону приїхали сотні кримчан. Чотирьох бахчисарайців затримали 12 травня 2016 року. У той день російські силовики влаштували обшук у кримчан. Затриманих звинуватили в участі в організації «Хізбуб Тахрір». У Росії вона визнана терористичною.